вітання. 7.45 на ЦТВ «Час новин». Через сильного желудоцю літаки відмовляються сідати в аеропортах Бориспіль та Київ. Сьогодні скасований переліт з Миколаєва до Бориспіля. Решта літаків поки за графіком. Напередодні кілька рейсів здійснювали посадку в резервних аеропортах або поверталися назад. Нині у Борисполі 15 одиниць техніки обробляють злітно-посадкову смугу. Поки що немає змін у розкладі аеропорту Київ. Вчора через желудоцю там скасували два рейси. Сьогодні ж синоптики також прогнозують складні погодні умови. Рятувальники попереджають про порушення руху транспорту. Тільки в столиці за вчорашній вечір поліцейські нарахували понад 120 аварій. Ішов крижаний дощ, через який утворилася ожеледиця. Сьогодні ж мокрий сніг і дощ. Місцями ожеледь майже по всій території України, тож водіям радять бути обережними на дорогах. Поліція затримала лідера та учасників банди, якою керували злодії в законі з Росії. Транснаціональна злочинна організація займалася вимаганням коштів і викраденням людей. У них було два підрозділи – в Києві та Одесі. Загалом до групи входило 12 осіб, усі вихідці з інших країн. В ході операції затримали 10 осіб, ще двох оголосили у розшук. Напередодні поліція арештувала і лідера банди. Суми, які вимагали, коливалися від 20 тисяч гривень до 800 тисяч американських доларів. Лідер та члени злочинної організації діяли під дахом ворів в законі, які наразі знаходяться на території Російської Федерації, і спеціалізувалися на викраденні людей та вимаганні коштів. Сьогодні зранку на Донбасі тиша. От за минулу добу бойовики 8 разів порушили режим припинення вогню. Втрат і поранень серед українських військових немає. Окупанти влаштували обстріли з гранатометів поблизу Мар'їнки, а також Старогнатівки. Постріли чули і в передмісті Авдіївки. Загрози такі атаки не становили, тож наші воїни вогонь у відповідь не відкривали. Про всі порушення повідомили представникам ОБСЄ. Посилити карантинні обмеження в Україні можуть і раніше, 8 січня, заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він вважає, що саме 8 січня буде піковим навантаженням, бо після новорічних свят суттєво зросте кількість хворих. Про посилення карантинних обмежень уряд обов'язково попередить за тиждень, запевнив Радуцький. Нагадаю, Кабінет міністрів оголосив про посилення карантину з 8 січня до 24 січня включно. Венеційська комісія порадила Україні змінити закон про Конституційний суд. Про це йдеться у другому висновку комісії. В документі немає рекомендацій щодо очищення Конституційного суду. Експерти порадили українським депутатам детальніше прописати правила функціонування КС. Зокрема, чітко встановити визначення конфлікту інтересів і зобов'язати суд надавати обґрунтування рішень. Також створити орган, що здійснюватиме перевірку кандидатів на посаду судді КС за участю міжнародних експертів. Сотні вантажівок розтягнулися на кілька кілометрів у напрямку британського портового міста Довера. Всі вони прямують до євротунелю через Ла-Манш, але змушені чекати через політичну невизначеність. За три тижні Британія офіційно та остаточно перестане бути учасницею Євросоюзу. А щодо угоди про вільну торгівлю, сторони так і не можуть домовитися. На початку тижня британський прем'єр Борис Джонсон зустрівся у Брюсселі з керівництвом ЄС, але вони не дійшли згоди. Напередодні Джонсон заявив вірогідність, що країна вийде без угоди і втратить вільну торгівлю з ЄС із настанням нового року дуже велика. Потрібно чітко усвідомлювати, існує велика ймовірність, що наші відносини з Євросоюзом будуть більше схожі на ті, які має Австралія, а не Канада. Це не означає, що все погано, втім громадськості та бізнесу слід бути готовими, що з 1 січня все зміниться. В Ужгороді сьогодні запрацює міський різдвяний ярмарок. Через карантин будиночків буде вдвічі менше, ніж торік. Їх розташували у шаховому порядку, аби уникнути скупчення людей. Традиційно торгуватимуть вином, сирами, медом, але тільки на виніс. У будиночках встановлять захисні екрани. Продавці обіцяють дотримуватись всіх протиепідемічних заходів. Toyota представила друге покоління свого революційного авто Mirai. Унікальна система виробляє кисень для хімічної реакції та під час руху очищає повітря мегаполісу від викидів традиційних автівок. Нова установка збільшила запас ходу на одній заправці до 850 кілометрів. До того ж, Mirai стала розкішнішою. Її збудували на базі Lexus LS. Ціна Toyota Mirai в Японії стартує від 68 тисяч доларів.